Отже, сьогодні ми з вами говоримо про Dimensions і саме про Dimensions Plus, тому що в Києво-Могилянській академії в нас є доступ до розширеної версії. Ну, кілька слів для тих, хто ще не знайомий із роботою з науковими базами даних. Я просто зобов'язана сказати, що це таке. Наукова база даних – це структурована колекція пов'язаних даних, яким можна користуватися із навчальною, освітньою та дослідницькою метою. Наукові бази даних дають не тільки доступ до повних текстів дослідження, а й мають різні інструменти для аналізу даних. Часто наукові бази даних дають доступ до досліджень в різних дисциплінах, що робить можливим міждисциплінарні наукові дослідження, які дуже часто у нас відбуваються. Простими словами, база даних – це сайт, який надає доступ до наукових публікацій. Які ключові елементи цих публікацій можуть бути представлені у базі даних? Назва статті, прізвище автора, приналежність авторів, їхня афіліація, назва та адреса установи, назва журналу, ISSN-номер журналу, номер випуску, рік видання, анотація, список всіх посилань, DOI та інші метадані кожного дослідження. Бази даних часто називають дослідницькими Research Database або бібліотечними Library Database. Вони дозволяють нам робити пошук, простий або розширений, або складний пошук, в одній або декількох конкретних предметних областях. Тобто ми не просто відкриваємо поле пошуку і шукаємо по всьому. Ми можемо звужувати наш пошук до саме тієї теми, в якій ми проводимо свої дослідження. Та для конкретного формату документу, наприклад, ми шукаємо лише книги. Знаємо, що зараз є передплата на Science Direct, електронні книги, або ми шукаємо лише статті, або ми шукаємо матеріали конференції, наприклад, ми інформатики, і для нас дуже актуальною є інформація, представлена на останніх конференціях. Ми шукаємо відео, наприклад, це можуть бути записи інтерв'ю, які проводять психологічна консультація, якщо ми є психологами і досліджуємо, ну, наприклад, якісь посттравматичний ефект, або пошук зображень, якщо ми, наприклад, досліджуємо якісь мапи, старовинні ілюстрації, або якісь фотографії, або що завгодно, нам потрібні різні типи документів для нашого проведення дослідження. Важливим є те, що більшість із того, що містять наукові бази даних, не можуть знайти пошукові системи. Тобто, ви знаєте, що відмінність пошуковика, наприклад, Google або Base Search або Microsoft Academic Search, відмінність цих пошуковиків від баз даних в тому, що пошуковик просто шукає в інтернеті всю релевантну до вашого пошукового запиту інформацію, а база даних – це такий величезний контейнер, яка вже містить інформацію. І настільки багато цієї інформації, що вона просто не вміщається в інтерфейс сайту, а зберігається на сервері. І за допомогою ключових слів ми дістаємо із сервера ті чи інші документи. Різновиди наукових баз даних, вони можуть бути мультидисциплінарні, наприклад, EBSCO, Gale, JSTOR, ProQuest, Scopus, Web of Science, або спеціалізовані, або ще інший термін вживають фахові наукові бази даних з певної галузі знань, наприклад, юридична Hine Online, медична Hinary, хімічна ABC Chemistry, медицина Biomed Central, філософія Field Papers і так далі. Також різновиди, вони можуть бути реферативні або повнотекстові. Дуже часто наші науковці намагаються у реферативній базі даних знайти повний текст документу. Його там немає, тому що реферативна база даних, вона містить лише назву, анотацію, інформацію про авторів та про публікацію. Існує реферативна база для того, щоб ми могли ознайомитись, про що дане дослідження, а не знайти повний текст. Тому Scopus, наприклад, Web of Science не пропонують нам повних текстів, лише якщо повний текст є на веб-сайті видавництва. Dimensions також є реферативною базою даних. Вона, база, не містить повних текстів, але якщо на сайті видавництва або журналу є повний текст, то у Dimensions буде відповідний значок PDF Full Text. Повнотекстові, ну, ви знаєте і користуєтеся нами, це EBSCO, Gale, JSTOR, ProQuest, Project Muse, Science Direct, Wiley, Springer, Link.
Також бази даних є за передплатою або безкоштовні. За передплатою означає, що університет чи наукова установа сплачує кошти щороку для того, щоб користуватися ними. А ви як читачі, як користувачі, користуєтеся ними безкоштовно. Передплатні бази даних – це Scopus, Web of Science, Research for Life, Hine Online, Springer, EBSCO, Gale, JSTOR, ProQuest і так далі. Безкоштовні існують незалежно від того, де ви знаходитесь, відкриваються скрізь на просторах інтернет без логіну і паролю, і можна використовувати вільно і безкоштовно. Це от інша назва, це база даних відкритого доступу. Це, наприклад, DOJ, Directory of Open Access Journals, Field Papers, PubMed, Central, Dimensions, про які ми сьогодні будемо говорити, Scilab і багато інших. Де можна все це знайти? Всі передплачені в NaukMa бази даних містяться за ось цим посиланням. І я вам, звичайно, що розішлю цю презентацію кожному учаснику. Можете подивитися, і біля кожної із баз даних є посилання на те, яким чином нею можна користуватися. Вони працюють на кампусі університету без логіну і паролю або віддалено від кампусу за корпоративною поштою за ось цим от посиланням. Зараз ми ще поговоримо, як це посилання працює і що воно робить. Серед передплачених в NaukMa баз даних – це пакет Research for Life, EBSCO, різні бази EBSCO, Flipster, Gale Academic OneFile, потім в нас також є Taylor & Francis онлайн завдяки передплаті Центру протидії корупції NaukMa. В нас доступна також Web of Science, Scopus, JSTOR та інші. Одну секундочку, я зараз гляну. Так. Щоб всі могли потрапити на наш захід. Продовжуємо. Бази даних відкритого доступу містяться у інтернет вільно, і ними можна користуватися без логіну, без паролю, безкоштовно, де б ви не знаходились, на кампусі або поза кампусом. Де знайти всі ці бази даних відкритого доступу, а їх у світі, як ви думаєте, скільки? Більше, ніж 100. Цих баз, і вони всі фахові, вони всі наукові, ними можна користуватися. А ми вам пропонуємо дуже хороший ресурс, це сторіночка на сайті Elibukr. Elibukr – це наш партнер Києво-Могилянської академії, вони створили в себе на сайті сторіночку, яка називається «Ресурси та сервіси», і постійно поповнюються всі бази даних відкритого доступу. Так, щось у нас хтось приєднується до нас. Так. Будь ласка, відключаємо мікрофончики. Дякую. На сайті Elibukr є перелік баз даних відкритого доступу, які вони постійно оновлюють. Тому, будь ласка, користуйтеся. Ну і, звичайно, що не можна згадати про наукометричні бази даних. Інша їхня назва – це бази даних цитувань. Вони містять також реферативну частину, опис дослідження, афіліацію, назву авторів, приналежність авторів, резюме, ключові слова і так далі. До наукометричних баз даних відносяться Web of Science, Scopus, Dimensions, Google Scholar та Microsoft Academic Search, хоча за Google Scholar та Microsoft Academic Search також є і агрегаторами, тобто вони також є пошуковими системами. Але всі ці перераховані бази, да, Web of Science, Scopus, Dimensions, Google Scholar і Microsoft Academic Search мають щось спільне. І що спільне вони мають? Вони мають наукометричні показники, тобто кожна із цих баз має свої власні наукометричні індикатори, тобто кожна ця база щось вміє розраховувати. Розраховувати вони можуть або кількість цитувань, або якісь дуже цікаві і різні метрики. Сьогодні ми будемо говорити про Dimensions і побачимо, що вміє розраховувати Dimensions. Отже, до нашої сьогоднішньої теми Dimensions. Це продукт організації Digital Science. Це є така дослідницька наукова система, яка полегшує доступ до інформації, аналіз академічних та неакадемічних, більш широких результатів досліджень. Це також є безкоштовним у базовій версії та платним у розширеній версії. Але в нас в NaukMa доступна також і розширена версія, інструмент, який поєднує пошукові та аналітичні елементи та демонструє підрахунок цитувань конкретної публікації, що має DOI.
Dimensions, повторююсь, не головна мета Dimensions – це не надання повного тексту, це, скоріше, реферативна база даних, тому що там є описи дослідження, але якщо повний текст представлений на сайті журналу або повний текст є на сайті видавця, то Dimensions нам намалює такий значочок PDF є, будь ласка, відкривайте, читайте. Dimensions містить пошукові та аналітичні інструменти і альтернативні метрики. Що таке альтернативні метрики? Чому вони так називаються? Поділяється вся увага до публікацій, поділяється на два типи. Перший тип – це академічний вплив. Академічний вплив, під ним найчастіше вважають цитування, тобто це академічна увага, яку інші науковці демонструють до певної публікації. А альтернативні метрики, альтернативні до чого? До академічного впливу, вони демонструють увагу до публікації, яка відбувається у інтернет. Тобто це популярність статті в соцмережах, якщо її шерять у Twitter, у Facebook, викладають чи згадують в різних новинах, у Вікіпедія, у Менделей, у Twitter тощо. Все частіше Dimensions використовуються як інструментарій аналітики та стратегічного планування публікаційної активності інституції. Чому? Тому що Dimensions містить більш широкий спектр публікацій, ніж, наприклад, інші бази даних. У Dimensions є повні тексти статей, якщо це статті відкритого доступу. Якщо ваш університет має доступ до Dimensions, то також і доступні публікації через ті бази даних, до яких ви маєте ліцензійний доступ. У нас в Києво-Могилянській академії цей доступ іде через пакет Research for Life. Ми вже більше 10 років є партнерами і учасниками Research for Life. І для нас доступні через Dimensions публікації, які доступні через пакет Research for Life. Отже, що нам дає повнотекстовий пошук у Dimensions? Він нам дає результати пошуку по книгах, по журналах, по грантах, по клінічних дослідженнях, по патентах та інших типах документів, а також фільтри для уточнення результатів. Я думаю, що з фільтрами ви вже знайомі, якщо працювали у інших базах даних. Для чого потрібні всі ці додаткові дані, окрім самих даних про публікацію? Наприклад, ми хочемо дізнатися більше про те, які патенти та клінічні випробовування пов'язані із нашою публікацією або із публікацією наших колег. Або ми хочемо дізнатися, хто цитував чи використовував наше дослідження. Dimensions надає доступ до інформації про гранти, патенти, набори даних, клінічні випробування, цитування та дані альтметрики для того, щоб ми могли аналізувати всю цю інформацію у контексті. Також у Dimensions є можливість створення профілів дослідників, і вони створюються автоматично, якщо у нас у Dimensions є кілька публікацій. Ми можемо пов'язати свій обліковий запис із ОРКІД у Dimensions для того, щоб в наш ОРКІД більше підтягувалися публікації. Dimensions була розроблена у співпраці з понад 100 провідними організаціями по всьому світу. На сьогоднішній день вона містить аж 118 мільйонів публікацій. Я думаю, що цього є достатньо для проведення наших досліджень. Та містить більш ніж 1,4 мільйони цитувань. Вона працює у сумісництві із Crossref та PubMed. Що це означає? Це означає, що ця база даних наповнюється автоматично публікаціями, які проіндексовані у Crossref та PubMed. І це оновлення відбувається дуже часто, тобто не потрібно чекати півроку, перш ніж база даних оновиться до нової версії. Дуже часто і постійно там з'являються нові і нові публікації, нові і нові цитування. Базова версія, повторюємося, безкоштовна у мережі інтернет за ось цим посиланням Dimensions AI. Давайте зараз спробуємо це зробити. Просто пишемо у пошуковику dimensions.ai і ми з вами потрапляємо на ось цю сторіночку.
інколи в нас дослідники починають тут плутатись на цій сторінці і шукати якусь підтримку, комусь писати. Для того, щоб працювати з безкоштовною версією, достатньо натиснути на кнопочку «Access Free Web App», тобто отримати доступ до безкоштовного додатку, до безкоштовного застосунку. Натиснули і заходимо. Ось це є безкоштовна версія, з якою вже можна працювати. Тут вже можна щось шукати, наприклад, якісь європейські політики. Далі. Так. Розширюємо на весь екранчик. Ось, це наша безкоштовна версія. Заходимо сюди. Що таке Dimensions Plus? Це розширена версія. Буде вона виглядати так само, як і безкоштовна. Тобто інтерфейс буде такий самий, однак будуть доступні ще додаткові фільтри і додаткова можливість пошуку по грантам, по патентам і так далі. Вона доступна взагалі-то за передплатою. У NaukMa йде доступ через партнерство із Research for Life, тому що Research for Life передплачений у NaukMa. Ми розробили спеціальну інструкцію для входу в Dimensions Plus. Ну, зараз під час вебінару, звичайно, що ми з вами цю інструкцію детально переглянемо. Отже, якщо ми знаходимося на кампусі, NaukMa, ми переходимо за посиланням login researchforlife.org. Якщо ми не на кампусі, буде інший шлях. Зараз через 2 хвилини я поясню, яким чином не з кампусу це можна зробити. Обираємо одну із баз Research for Life. Це ось такий пакет різних наукових напрямків, які стосуються, ну, наприклад, медицини, юридичних досліджень, екології, сільського господарства і так далі. Обираємо будь-яку із цих програм, все одно ми матимемо доступ до Dimensions, яку б ми не обрали, чи медицину, чи юриспруденцію і так далі. Наприклад, обираємо Хінері. Це медичні дослідження. Відкривається сторіночка Хінері, і тут ми знаходимо з вами кнопочку «Databases for Discovery», тобто додаткові бази даних для вашої роботи. Натискаємо на неї. У нас відкривається ось таке от посиланнячка на різні бази, із якими також можна працювати через партнерство з Research for Life. Одним із цього списку є Dimensions. Натискаємо на нього. І відкривається Dimensions Plus. Dimensions Plus, як ви бачите, виглядає так само, як Dimensions звичайний, той самий інтерфейс, але тут доступні додаткові фільтри, наприклад, пошук по грантам і по патентам. Зараз, так як багато в нас дослідників, студентів, аспірантів працюють віддалено від кампусу, тобто з дому, з іншого міста, навіть тих, хто з іншої країни, є потреба працювати із науковими нашими ресурсами віддалено. Віддалено від чого? Від кампусу. Отже, якщо ми знаходимося вдома або в іншому місті, і ми належимо до спільноти NaukMa, тобто у вас є корпоративна пошта Києво-Могилянської академії, ви можете зайти за посиланням. Ось це логін EZP UKMA Edu.ua. Що таке EZP? Це програма EasyProxy. EasyProxy – це така програма, яка дозволяє вам за корпоративною поштою, де б ви не знаходились в будь-якій точці світу, вас будуть бачити так, начебто ви знаходитесь на кампусі NaukMa. Таким чином ми заходимо за ось цим посиланням, воно буде тут у презентації, вводимо свій логін і пароль. Логін – це ваша електронна адреса корпоративна, наприклад, ось можна, я свою можу ввести, пароль. Це ваш пароль від вашої електронної пошти, тобто його знаєте лише ви. Ми не можемо знати, який у вас пароль, і якщо він тут не підходить, то це означає на 100%, що він у вас був нещодавно змінений, або просто спробуйте зайти в свою пошту за цим паролем. Тобто ви його могли змінювати, або у вас може бути встановлено якесь оновлення паролю, або автозбереження паролю, або натиснути Caps Lock. Будь ласка, перевірте саме, який пароль ви вводите. Ми заходимо сюди, процедура така сама, як вхід у вашу пошту NaukMa, і в нас відкривається ось такий перелік із базами даних, із якими можна працювати віддалено, тобто із дому. Із них нам тут, ми не бачимо поки що Dimensions, нам потрібно Research for Life. Пам'ятаємо, що в нас вхід у Dimensions Plus. Так, іде через Research for Life. Тобто натискаємо на Research for Life. І далі процедура повторюється. Відкривається перша сторіночка Research for Life. Обираємо будь-яку програму. До речі, в нас буде вебінар по Research for Life.
такий маленький лайфхак тут є. Якщо ви, яку б ви не обрали із цих програм за спрямуванням медицина або юриспруденція, результати пошуку по кожній базі даних будуть включати абсолютно всі результати. Тобто навіть якщо ви зайдете у медичну базу, вам результати пошуку покажуть всі документи, які тут є у взагалі у Research for Life, і юридичні, і екологічні, і так далі. Отже, Research for Life переносимо на майбутнє, про це поговоримо у майбутніх вебінарах. Сьогодні в нас Dimensions, отже, також обираємо одну із цих програм. Відкривається сторіночка, наприклад, Хінері, натискаємо Databases for Discovery. Відкривається перелік баз, з якими можна додатково працювати через Research for Life. Обираємо Dimensions, і тут в нас відкривається Dimensions Plus, із яким можна працювати із дому, з іншого міста, де б ви не були. Якщо ви це зробите, ви помітите, що біля веб-адреси, біля URL-адреси просто буде написано login.researchforlife.org і далі йде адреса Dimensions. Це буде означати, що ми увійшли через Research for Life, але зараз уже знаходимося у Dimensions, і в нас уже відкрита не просто безкоштовна версія, у нас відкрита вже Dimensions Plus, тобто розширена версія. Ну і нарешті ми починаємо працювати із Dimensions. Що ми тут робимо? По-перше, кожен раз, коли ми заходимо в бази даних, я всім рекомендую і студентам, і дослідникам створити собі власний персональний кабінет користувача. Так само, як ви в інтернет-магазині створюєте собі кабінет користувача для того, щоб наповнювати свій кошик товарами. Так само і в базах даних створіть собі кабінет користувача. Це є і в безкоштовній версії. Це є і в платній версії. Це просто ваш акаунт, куди будуть зберігатися ваші результати пошуків. Навіщо зберігати свої результати пошуків? Для того, щоб потім, з часом, ви могли згадати, що ви вже шукали. Наприклад, ми пишемо наукову статтю, або ми пишемо якусь вже достатньо таку вагому наукову роботу. Ця робота може писатися кілька років. Ми не пам'ятаємо і не можемо згадати все, що ми шукали по кожній базі даних. Куди ми заходили, за якими ключовими словами, які в нас були результати, в яких датах ми це все знаходили. Якщо ви створюєте собі облікові записи у базах даних, у EBSCO, у Web of Science, у Dimensions, тут будуть зберігатися ваші результати пошуків. І ви можете собі зберігати як окремі документи, так і повністю все полотно результатів, які ви знайшли за певними ключовими словами. Колись давно студентам, які навчалися і збиралися писати свої перші наукові роботи, рекомендувалося заводити книгу логів або логбук англійською. Не впевнена, що українською це книга логів, але англійською це логбук, куди записувалася дата, адреса бази даних чи пошукової системи, ключові слова, які ви вводили, і приблизна кількість результатів, яку ви знаходили. Отже, сьогодні це все вже автоматизовано. Дуже легко і дуже просто можна пошукати у Dimensions по певним ключовим словам і зберігти собі всі ці результати, вони будуть зберігатися ось тут у вашому кошику. Тому, будь ласка, можете користуватися. Також у обліковому записі можна приєднатися до ORCID, і тоді у вас буде підтягуватися ваші публікації одразу ж у ORCID. Отже, ми собі створили обліковий запис і можемо ось тут зверху починати шукати по ключовим словам. Шукати ми можемо по повному тексту, по анотації, по назві або просто по DOI, якщо ми знаємо DOI публікації. Взагалі, пошук публікацій, я знаю, що цей приклад уже бачили в нас і студенти, і аспіранти. Варто пам'ятати, що є певні правила. Найбільш основні – це те, що якщо ми шукаємо якусь фразу, ми беремо цю фразу у лапки. Наприклад, якщо ми шукаємо Medieval Europe, середньовічну Європу, і ми її шукаємо без лапок, ми знайдемо всі результати, де є слова Medieval та слово Europe, але ці слова можуть стояти окремо одне від одного. Тобто це будуть не дуже релевантні результати. Якщо нам потрібні всі документи, де в назві, наприклад, зустрічається фраза Medieval Europe, ми беремо цю фразу у лапки. Відтак, відкриваємо лапки, пишемо Medieval Europe, закриваємо лапки і знайдемо всі документи, де є конкретна фраза «середньовічна Європа». Також можна користуватися логічними операторами. У більшості баз даних вони звучать наступним чином – «and», «or», «not».
And дозволяє знайти обидва слова medieval and Europe, знаходить нам всі документи, де є слово medieval і є слово Europe. Medieval or Europe знаходить документи, де є або слово medieval, або слово Europe, або обидва слова, якщо такі є. Medieval not Europe знаходить нам всі результати з першим словом і виключає всі згадування про друге слово. Наприклад, ми шукаємо публікації про середньовіччя, але не про Європу, а про Азію. Так, середньовічна Азія. Ну, наприклад, ми можемо написати medieval not Europe або medieval not Europe and Asia. Або можна комбінувати це все в один пошуковий запит, наприклад, Medieval and Europe, not France, якщо ми шукаємо середньовічну Європу, але не досліджуємо конкретно Францію. Отже, у пошукове поле Dimensions ми починаємо вводити наші ключові слова, розділені або логічними операторами and or not, або за використанням лапок, якщо шукаємо конкретну фразу. Це вам дуже допоможе знайти більш вузькі результати дослідження. Після того, як ми щось пошукали, ну, наприклад, нашу середньовічну Європу, ми знайшли, ну, Dimensions нам навіть не малює точну цифру, він просто малює значок більше, більше, ніж, там, я не знаю, тисяча, але я думаю, що то насправді є десятки тисяч, а може навіть і сотні тисяч публікацій. Для того, щоб їх обмежити хоча б якось, тобто звузити, ми можемо використовувати фільтри ось тут з лівої сторони. Наприклад, ми досліджуємо публікації, які вийшли у конкретний рік, обираємо рік, або ми досліджуємо, наприклад, публікації, які вийшли у конкретній країні, наприклад, Італія або Іспанія, або ми досліджуємо публікації, які стосуються конкретної галузі знань. Ну, в даному випадку це буде, звичайно, що історія, але ж ми можемо писати будь-які ключі слова і ставити галочку біля всіх галузей знань, які нас цікавлять. Психологія, математика, інженерія і так далі. Ми можемо обирати тип публікації, які нас цікавить, якщо ми досліджуємо найновіші актуальні публікації. Це, звичайно, будуть в першу чергу статті, але це також можуть бути і розділи книг, chapter, і публікації з конференцій, proceedings, препринти, монографії і так далі. Обираємо тип публікації, які нас цікавить. І якщо ми не оберемо жодного із цих фільтрів, то що нам покаже Dimensions? Покаже нам абсолютно все. По замовчуванню будуть стояти всі результати. Для того, щоб їх обмежити, можемо використовувати фільтри і обирати щось одне. Також, якщо нас цікавить конкретний журнал, наприклад, ми вже є читачами конкретного журналу, постійно його читаємо і хочемо звідти знайти всі статті. Ось тут source title, тобто назва журналу. Починаємо писати приблизно хоча б перші слова. Так, одну секундочку, я перевірю, що хтось в нас стукається у наш вебінарчик. Так, всі потрапили. Так, якщо ми хочемо знайти конкретний журнал, який ми хочемо читати, або в якому ми хочемо, наприклад, стати автором, ось тут з лівої сторони у source title ми починаємо писати назву цього журналу, і нам підтягне Dimensions всі можливі назви схожих журналів. Тут ви можете написати назву і вашого журналу, якщо ви вже є, наприклад, членами редколегії або авторами певного журналу, або якщо ви є видавцем журналу, то ось тут, будь ласка, можете знайти. Тому що тут є і українські журнали, і можете подивитися на свій власний журнал ось тут. Далі, дуже цікаво і дуже корисно. Journal list – це перелік директорій, куди або показчиків, куди входить наш журнал. Тобто, наприклад, ми хочемо знайти всі журнали, які проіндексовані в DOAJ, тому що, звичайно, що індексація в DOAJ вже свідчить про певну якість журнальну. Ми можемо, окрім наших ключових слів та фільтрів, також поставити галочку біля DOAJ, і в нас залишаться лише ті результати, які є в журналах, проіндексованих в DOAJ. Або Erich Plus, або інші ось тут є бази даних, ми можемо обирати. Ну і, звичайно, що дуже важливим є можливість читати безкоштовно повний текст, тому в нас є можливість обрати Open Access, тобто залишити лише ті публікації, які точно мають повний текст, тому що вони у відкритому доступі.
для непрофесіоналів, тобто нам все одно, який це тип відкритого доступу буде, можемо натиснути All OA, це найлегше. І найзручніше, я завжди так роблю, просто залишаю весь відкритий доступ, який би він там не був. Якщо хтось вже хоче знайти собі журнал для публікації, то, будь ласка, можете собі обирати конкретний тип відкритого доступу, бронзовий, золотий, зелений або гібридний журнал. Ну, гібридний журнал, який поєднує традиційну публікаційну модель і модель відкритого доступу. Або закритий журнал. Закритий журнал хороший чим? Тим, що ми там можемо часто опублікуватися безкоштовно, тому що він є закритим для читачів, тобто читачі платять за читання його, а автори часто не платять за публікацію, на відміну від відкритого доступу. Тобто Dimension зручний і для пошуку журналу, для публікації, будь ласка, можете користуватися, обираючи або відкритий доступ, щоб читати, або закритий доступ, щоб знайти журнал для публікації безкоштовно. Далі, ми провели певний пошук, ну тут іншу взяли сферу, банки і банківська справа, із журналів, що проіндексовані в ДОЖ, з публікацій авторів із України, відкритого доступу, тип публікації, стаття. У нас є ось таке от полотно із 400, ну майже 500 результатів. Що ми можемо з ними зробити? Ми можемо підняти вгору найбільш релевантні, так, до нашого пошуку, підняти вгору найбільш нові, подивитися, за які будуть мати найбільшу кількість, найбільші показники по метрикам Dimensions. Це Field Citation Ratio і там другий показник, про який я буду зараз говорити через кілька хвилин. Вони показують саме академічну увагу, академічний вплив до публікації за кількістю цитувань. Взагалі, просто кількість цитувань, тобто найбільш цитовані будуть в нас згори, і дані альтметрики, Altmetric Attention Score, тобто ми можемо підняти нагору ті публікації, які були найбільше поширені у інтернет, які найбільше десь поширювалися онлайн. Сторіночка кожного документу в нас містить реферативну інформацію, тобто опис публікації, назва, автори, анотація, список використаної літератури. З правої сторони в нас містяться наші метрики Dimensions, спеціальні вони називаються Dimension Metrics. Тут ми їх можемо переглянути детальніше. І якщо є повний текст цієї публікації, то в нас ось буде значок View PDF, переглянути PDF. Якщо немає такого значка, то ми можемо зайти на сайт до видавця. Наприклад, тут в нас написано Full Text at Publisher Website. Якщо немає значка View PDF, ми можемо все одно зайти на сайт видавця і подивитися більш детальну інформацію про цю публікацію і подивитися, які в неї є можливості доступу. Повний текст відкривається на сайті видавця або на сайті журналу у форматі PDF або в тому форматі, в якому сам журнал виклав цю статтю. Як виглядають метрики Dimensions? Метрики Dimensions мені особисто дуже сильно подобаються, тому що вони доступні не лише в таких числових показниках, як зазвичай у наукометричних базах даних. Вони в нас ось тут розписані дуже простою людською мовою, для того, щоб ми могли з вами читати і розуміти, про що йде мова в ось цих числах. Тут нам простою мовою написано, що this publication in такому-то журналі has been cited 19 times. Ця публікація в цьому-то журналі була процитована 19 разів, про що свідчить ось цифра 19. 100% від цих цитувань були отримані за останні 2 роки, що означає, що цитування були вищими, ніж очікуваний рівень цитувань у подібних публікаціях. Порівняно до інших публікацій в цій самій галузі досліджень, ця стаття є надзвичайно напрочуд високоцитованою і цитується у середньому в 16 разів більше, ніж зазвичай. Тобто ми прочитали цей текст і зрозуміли, про що йде мова, і звідки взяті ось ці цифри, наприклад, 16, це означає, що в 16 разів цитування є більшим, ніж в очікуваному рівні до цих публікацій.
Далі. У метриках Dimensions є вкладка Citations, тобто цитування, і ми можемо подивитися взагалі, хто цитує нашу публікацію. Ну, це, звичайно, що нам цікаво, якщо це є наша стаття. Подивитися, хто на неї, яким чином посилається. І дуже цікавою є також вкладка Citing Research Categories, яку я бачила не у багатьох базах вона доступна. Нам цікаво, наприклад, якщо це є наша стаття, то із яких галузей знань її цитують. Тобто у нас є стаття, наприклад, по психології, але її можуть цитувати науковці із інших галузей знань, наприклад, із права, із економіки і так далі. І ми можемо, наприклад, побачити, що ось цю статтю цитують різні-різні спеціальності, різні галузі знань. Це цікаво просто для розуміння. Взагалі, які метрики включає Dimensions? Publications – це публікація. Це проста метрика, яка показує кількість публікацій. Citations – це цитати публікацій, цитування публікацій, це кількість разів, коли публікація цитувалася іншими публікаціями в базі даних Dimensions. Цитування публікацій може бути будь-якого типу. Наприклад, це може бути цитування статті, цитування глави, цитування препринту чи цитування монографії. Publications with citations – публікації з цитуваннями. Навіщо потрібна ця метрика? Для того, щоб показати, що, ну, наприклад, ми беремо цілий журнал, і скільки в журналу є публікацій, які мають принаймні хоча б одне чи більше цитувань. Тобто ми можемо побачити, що якась кількість документів в цьому журналі взагалі не цитується, тобто не здобуває жодної академічної уваги, або навпаки є процент достатньо високий публікацій, які цитуються, тобто не лише одна чи дві публікації в журналі мають увагу і є цікавими аудиторії, а що у журналу є процент, тобто відсоток статей, які постійно є цікавими аудиторії, що означає про розвиток цього журналу. Далі дві наступні метрики дуже цікаві – це Field Citation Ratio і Relative Citation Ratio. Це предметний коефіцієнт цитування та відносний коефіцієнт цитування. Вони достатньо схожі між собою. Вони вказують на відносну ефективність цитування публікації у порівнянні у першому випадку і зі статтями цього ж періоду, тобто Similarly Aged Articles. Ну, це вже для фахівців у наукометрії, мабуть, що для тих, хто хоче порівнювати ефективність академічного впливу у певний період часу. Так? Наприклад, ми не можемо порівнювати статтю, яка вийшла у 1970 році з статтею, яка вийшла у 2021 році, тому що стаття у 1970 році, можливо, не була настільки видима у науковому світі, її, можливо, було трошки складніше отримати. На неї могла бути менша кількість публікацій, тому Dimensions вирішили створити ось таку метрику, яка порівнює кількість цитувань у певний період, тобто у статтях із певний період. Наприклад, якщо ми будемо брати статті на початку 2000-х або статті наприкінці 2020-х. Ну і Relative Citation Ratio – це більш простий коефіцієнт цитування, він просто вказує на відносну ефективність цитування при порівнянні рівня цитування з показниками інших публікацій в цій саме галузі дослідження. Інші більш прості метрики – це Recent Citations – кількість цитат, отриманих за останні 2 роки. Навіщо потрібен цей індикатор, хто його використовує, кому він цікавий? Цікаво дізнатися, що є постійний актуальний інтерес до публікації певного журналу. Тобто інтерес до журналу не закінчився десь у минулому, а сьогодні так само науковці наділяють увагу цьому журналу, цитуючи його публікації. Це показують recent citations. Або у певної статті досі з'являються нові цитування. Це означає, що вона ще не втратила свою актуальність. Поки що її читають і її цитують. Altmetric Attention Score. Це, ми з вами вже сьогодні згадували, це вся онлайн-увага, яку
користувачі інтернет приділяють до результатів дослідження. Яким чином вони їх можуть приділяти? Якщо, наприклад, автор цього дослідження або його колеги поширили статтю або URL-адресу статті у Facebook, поширили номер ДОІ, у Twitter, поширили PDF, кудись виклали, завантажили, наприклад, на сайти з новинні, наприклад, посилаючись на це дослідження, або у Вікіпедія, або у додали у Менделей, або ще якимось іншим чином, або ця стаття вже згадується у якихось державних політиках навіть. Тому це все можна відстежити по інтернет, і все це складає ось таку от Altmetric Attention Score. Це означає, що це є альтернативним до академічного впливу показником, який показує просто, як живе стаття після того, як ми її випустили у вільне плавання у інтернет. І Publications with Attention – скажімо, тут у нас був Publications with Citations – це аналог Publications with Attention – це відсоток або процент документів, які мають взагалі ось таку от увагу в інтернет. Навіщо ви знайшли альтметрику, навіщо вона використовується, чи вона показує, що дійсно є високий відсоток уваги до статті? Альтметрика використовується для того, щоб показати альтернативне бачення уваги до статті або до публікації, хоча є дослідження, які вказують про те, що кореляція є не дуже сильною. Тобто, якщо у статті є висока кількість цитувань, то, скоріш за все, хоча б один елемент, одне джерело альтметрики може бути збільшеним. Наприклад, дуже багато цю статтю можуть дослідники додавати у Менделей, тому що Менделей – це є бібліографічний менеджер. І те, що дослідники додають цю статтю собі у профіль Менделей, може означати, що вони готуються її процитувати. Це було б логічно, правильно? Тобто збільшення, наприклад, цитат у Менделей може свідчити про те, що до статті буде високий інтерес по кількості цитувань. Але це не обов'язково. Наприклад, були дослідження, які показували, що кількість твітів взагалі не впливає на кількість цитувань дослідження. Тому що все ж таки, якщо науковці додають статтю у Менделей, то вони, в принципі, то готуються її процитувати, тоді як Твіттер використовується загальною аудиторією, не обов'язково науковцями, і поширення статті у Твіттер або у Фейсбук не обов'язково впливає на те, що вона буде більш цитованою. Тому з цього можна зробити висновок, що якщо ви будете дуже активно постити свої публікації, свої статті у Фейсбук і Твіттер, то, скоріш за все, вас запам'ятають, але ваше дослідження не обов'язково стане більш цитованим. Ми дійшли з вами до практики. Отже, ми у Dimensions Plus зараз маємо знайти всі українські журнальні публікації відкритого доступу за тематикою «Банківська справа» із журналів, включених в ДОЖ. Зараз ми з вами будемо використовувати не просто Dimensions, а Dimensions Plus. Тому повторюємо все спочатку. Я знаходжуся на кампусі, тому я йду ось таким шляхом. Заходжу на першу сторіночку Research for Life. Обираю будь-яку базу даних. Обираю Databases for Discovery, Dimensions. Так. У мене відкрився Dimensions Plus. Я трошечки збільшу масштаб, щоб було видно. Отже, наше завдання – знайти всі українські журнальні публікації. Тому ми пишемо. Ми використовуємо фільтр Country Territory. Нам потрібна Україна. Україна, пишемо тут Ukraine. Так, знаходимо. Застосувати. Отже, в нас вже є всі українські публікації. Далі, нам потрібні саме журнальні публікації, тобто статті, тому ми використовуємо фільтр Publication Type Article. Де в нас цей фільтр? Publication Type Article. Застосувати. Далі, відкритого доступу Open Access All OA, тобто повністю весь відкритий доступ, незалежно від того, чи це золотий, бронзовий і так далі. Так, застосували. А далі, за тематикою банківська справа, і в нас тут є підказочка, що це Research Category Banking, Finance and Investment, де в нас тут є наші ось Research Categories, Fields of Research,
І знаходимо тут, в нас має десь бути банківська справа. Якщо ми її не знаходимо, то починаємо писати. А так, banking, finance and investment знайшли, застосувати. Кожен раз, коли ми застосовуємо фільтр, ми бачимо, що зверху в нас уже з'явилися ось підказочки, що ви застосували фільтр Україна, стаття, відкритий доступ, банки і банківська справа. Далі із журналів, включених в DOAJ. DOAJ – це директорія відкритого доступу, так, і де ми її можемо знайти. Тут є такий дуже цікавий фільтр. Називається він Journal List. Journal List. І ось є DOAJ. Застосовуємо цей фільтр. І в нас із вами залишилося лише 497 публікацій. Тобто зараз ми щойно знайшли всі статті із України, відкритого доступу, по банківській справі і журналів, що проіндексовані в DOAJ. Ідемо далі. Так, ідемо далі. Коли ми з вами все це знайшли, ми можемо продовжувати шукати, тобто застосувавши всі ці фільтри, ми можемо тут починати писати свої ключові слова, і тоді вже ми будемо шукати документи не серед повного загалу всіх публікацій в Dimensions, а ми будемо шукати по ключовим словам ось тут, уже у застосованих фільтрах, тобто в документах відкритого доступу по банківській справі. Це набагато полегшить нам життя. Після того, як ми пошукаємо, що ми можемо зробити з результатами, тут є кнопочка Analytical View, ось з правої сторони вона є, Analytical View. Якщо ми хочемо переглянути, що ми можемо тут переглянути? Наприклад, повний список всіх журналів, які мають стосунок до банківської справи, проіндексовані в DOAJ із України і відкритого доступу. Тобто, розумієте, що ми щойно з вами знайшли вже журнали, з якими ми можемо співпрацювати, наприклад, у якості автора або у якості читача. Знайшовши ці журнали, ми так само можемо їх підняти нагору. Ті, які мають найвищий академічний вплив, academic impact. І в нас тут пояснюється, що означає академічний вплив, кількість публікацій, кількість цитувань і середній відсоток цитування, citations mean. Тобто, нагору піднімуться ті, які мають найбільшу кількість публікацій, найбільшу кількість цитувань і найбільший відсоток цитованості. Або альтернативний вплив піднімемо нагору ті, які найбільше читають і поширюють у інтернет. Тут також у Analytical View, у аналітичному перегляді, ми можемо подивитися на те, які організації представлені цими публікаціями. Наприклад, ми можемо бачити, що Sumy State University має найбільшу кількість публікацій от по банківській справі і відкритого доступу із журналів, що включені в DOAJ і так далі. Тому, будь ласочка, можете подивитись таку статистику. Тут навіть є можливість порівняти між собою два різних університети. Але це не просто два університети по всім показникам, а по тим фільтрам, які ми застосували. Тобто ми зараз, ну, наприклад, я не хотіла порівнювати якісь університети, тому просто для зразка взяла два університети, які мають у назві слово «могила». Це Київ Могила Академі і Петро Могила Black Sea National University. Для такого зразку, але насправді, ну, показники я між собою порівнювати не можу. Це те, що стосується банківської справи, журналів відкритого доступу, включених в DOAJ, ну, ми можемо побачити, що тут у нас порівнюються різні галузі, різні напрямки досліджень, можемо їх побачити у вигляді чартів або у вигляді таблиці із назвами статей і їхньою кількістю. Все це, що ми щойно знайшли, наприклад, застосувавши всі ці фільтри, дуже легко можна собі зберегти як вибране «Save as favorite». І ми можемо назвати ось це вибране. Наприклад, це в нас була вибірка, яку я назвала для себе Banking Ukraine 21.05.2021. І воно збережеться у вас у вашому аккаунті користувача. Кожен раз, коли ви будете туди заходити, ви будете бачити, що 21 травня 2021 року ви провели пошук у Dimensions по банківській справі і ось всі результати. Дуже легко, не потрібно нічого виписувати, не потрібно спеціально якийсь URL зберігати. Все це у вас вже є в аккаунті. От де це все можна знайти?
Тут з'явиться в нас вкладка «Favorites», і ось наш перший результат пошуку тут назавжди буде зберігатися. Потім ми можемо його експортувати. Що значить експортувати? От ми провели результат, у нас є результати пошуку, ми можемо це все зберігти у таблицю Excel. У таблицю Excel все це експортується із назвою статті, авторами, назвою журналу, роком і так далі, якщо вам буде зручніше працювати із Excel. Ну, наприклад, якщо ви проводите бібліометричний аналіз. Можна проводити пошук тенденцій у публікаціях, якщо ми, наприклад, хочемо побачити, наскільки збільшилась кількість публікацій по конкретній тематиці. Ну, наприклад, ми досліджуємо глобальне потепління і хочемо побачити, наскільки за останні роки збільшилась кількість публікацій і увага або цитування публікацій про глобальне потепління. Яким чином ми можемо це зробити? У Dimensions пишемо з вами фразу «Global Warming» у лапках, тому що це фраза. Знаходимо всі результати, натискаємо «Analytical View», аналітичний перегляд, «Overview», тобто це в нас буде повний, ну, такий графік, який буде показувати збільшення кількості публікацій. Бачимо, наскільки він збільшився. Обираємо роки, які ми досліджуємо, наприклад, із 1980 по сьогодні, і бачимо, наскільки сильно зростає наша тенденція. Як шукати організацію або установу у фільтрі? Filter Research Organization. Починаємо писати словами свою назву університету. Знаходимо потрібну, натискаємо «Limit to» і бачимо профіль вашої установи. Профіль також можна аналізувати і дивитися аналітичні відомості по всім публікаціям. Ну, наприклад, ось так виглядає профіль Києво-Могилянської академії. Можемо побачити, що в нас 629 публікацій, 47 грантів, 2 патенти. Далі у Dimensions можна також дивитися по вашому університету, наскільки багато є публікацій різних дослідників ваших, профільованих з вашим університетом. Так ми можемо побачити, хто скільки пише, кого скільки цитують і відсоток цитувань по вашому університету. В чому відмінність Dimension від Scopus і Web of Science в цьому плані? Те, що у Dimensions буде більша кількість публікацій і більша кількість цитувань, тому що взагалі Dimensions покриває більшу кількість документів. Сюди входить більше документів, ніж у Scopus і Web of Science. Шукати автора у Dimensions у поле Researcher. Починаємо писати прізвище та ім'я автора. Можна себе пошукати, можна шукати своїх колег. Знайдемо всі публікації конкретної людини і відкриється профіль автора. Пошук публікацій відкритого доступу ми вже з вами проговорили. Вкладка Open Access. Залишаємо All OA. І в нас ось всі публікації, які можна вільно і безкоштовно читати, тому що тут точно є повний текст. Далі, ідемо далі. Ми з вами вже підходимо до наших грантів, патентів і пакетів даних, наборів даних. Дані дослідження. Що таке дані дослідження, якщо ви не знаєте, ми сьогодні не встигнемо про це поговорити. Будь ласка, почитайте в нас на сайті бібліотеки, є дуже цікавий матеріал про дані досліджень і управління даними досліджень. Дані досліджень – це те, що залишається після дослідження. Власне, це ті сирі дані, які ви зібрали. Наприклад, ви провели опитування, у вас була вибірка 3 тисячі респондентів. А, наприклад, це були ветерани АТО, ви їх опитали, у вас є опитувальник із відповідями. Ви провели своє дослідження, із цього опитувальника взяли всю інформацію, яка вам потрібна, ви написали свою публікацію і захистилися. Залишився цей величезний масив даних у вигляді Excel, чи в якому ви все це структурували. Ви не можете поширити його, тобто поділитися зі своїми колегами. Наприклад, завантаживши це на інституційний репозиторій вашого університету, або завантаживши його на спеціальні репозиторії для даних досліджень. Існують спеціальні репозиторії для даних досліджень. Зайшовши на ці репозиторії, ви можете знайти дані досліджень тих науковців, які вирішили поділитися своїми ось цими сирими даними, для того, щоб їх можна було перевикористовувати, тобто іще раз, повторно, використати ці дані для вже іншого дослідження, для вже іншого науковця. Це зрозуміло. Дані досліджень в нас знаходяться у вкладці Data Sets,
Datasets, ось тут ми можемо пошукати. Дані досліджень ми шукаємо, наприклад, для спеціальності інформація та комп'ютерні науки, Information and Computer Sciences. Поставили галочку ось тут біля категорії і знайшли, ну, більше ніж 1 мільйон даних досліджень по інформаційним технологіям. Тут зрозуміло, я не думаю, що тут мають бути якісь проблеми. Переходимо до грантів. Гранти ми шукаємо у вкладці Grants, гранти. Наприклад, гранти нас цікавлять для України, ну, звичайно, що для України. Ongoing – це означає, що ми знайшли статус гранту. Ongoing – це активний грант, який ще продовжується. Тобто він відбувається, його освоєння, застосування, написання досліджень відбувається зараз. Для спеціальності Atomic Energy and Alternative, так, тут не видно, чим закінчується фраза, для атомної енергії. Наприклад, по Україні ми знайшли 15 відповідних грантів. Давайте спробуємо ще раз це зробити. В нас завдання – знайти всі українські гранти, що діють в даний час, тобто статус ongoing, із медичних досліджень, Medical and Health Sciences, надані Європейською комісією, Funder European Commission, і побачити, які із них має найбільшу суму гранту, sort by funding amount. Тому давайте зараз спробуємо це зробити. Отже, ми зараз все це стираємо, або якщо довго стирати, можемо просто повернутися на головну сторіночку Dimensions. Отже, ми шукаємо гранти. Одразу переходимо на вкладку Grants. Гранти нас цікавлять. Українські, тому ми одразу ж обираємо. Так, ми обираємо в нас Country, Territory, Ukraine. Пишемо Україна. Ukraine. Застосувати. Є. Гранти є, що діють в даний час, грант статус ongoing, грант статус ongoing, застосувати. Бачимо, що вже знайшли 132 гранти, які діють в даний час. Із медичних досліджень, research categories, medical and health sciences. Де ми знаходимо нашу research categories? Ось тут research categories, fields of research. Так, якщо ми... Ага, бачимо одразу в списку Medical and Health Sciences. Застосувати. А в нас залишилось 12 грантів. Це вже добре, це вже нам легше. Надані Європейською комісією. Funder European Commission. Де ми можемо знайти нашого Funder? Тобто наш грантодавець. Ось тут. Funder European Commission. Застосувати. В нас залишилося 10 грантів. І що ми з ними можемо зробити? Подивитися, який із них має найбільшу суму, наприклад, sort by funding amount. Це всі наші результати, які ми знайшли з правої сторони. Ми можемо сортувати за релевантністю, дата початку, funding amount, тобто гроші, за кількістю грошей, або funder за грантодавцем. Ну, у нас тут тільки один грантодавець, тому давайте піднімемо нагору ті, які мають найбільший бюджет. Ну, наприклад, ось ми можемо побачити, що найбільший бюджет в цій сфері має сьогодні український грант Towards Effective Radiation Protection, тобто щось пов'язане із захистом від радіації. Це грант від Європейської комісії, який ще діє. Ми можемо на нього натиснути, перейти і почитати повний опис цього гранту. Будь ласочка, можете користуватися. Так, в нас вже час добігає кінця, тому ми дуже швидко будемо йти далі. От так. Відкриємо на повний екранчик. Не хочемо відкриватись на повний екранчик. Зараз, секундочку. Так. Патенти. Патенти шукаємо у вкладці Patents. Патенти. Так само все відбувається, як і у попередньому випадку. Давайте спробуємо знайти, хто в Україні має найбільшу кількість патентів з юрисдикцією UA, тобто це позначка, яка означає, що патент належить Україні. І ми будемо з вами користуватися Analytical View. Отже, це нам вже не потрібно. Повертаємось на головну сторінку. Заходимо до патенти. Патенти. Хто в Україні? Отже, ми ставимо одразу ж фільтр Україна. Так, country, знову пишемо Ukraine. Ukraine. Застосувати.
має найбільшу кількість патентів з юрисдикцією UA. Знаходимо, де в нас тут іде мова про юрисдикцію, є UA, застосувати. Ми з вами знайшли дуже-дуже багато, 180,5 тисяч. Отже, ми з допомогою Analytical View хочемо побачити, який дослідник має найбільшу кількість цих патентів. Так, заходимо у Analytical View, і нас цікавлять саме дослідники, тобто вкладка Researcher. І ось перед нами вже є табличка Іван Рехей. Це Ukrainian Academy of Printing, тобто Академія друкарства. Має 69 зареєстрованих патентів. Будь ласка, користуйтеся пошуком патентів, тому що через Dimensions їх дуже легко і швидко можна знайти, і подивитися, наскільки вони взаємопов'язані із тими чи іншими дослідженнями. Нам залишається подивитися клінічні випробування та установчі документи. Клінічні випробування шукаємо у вкладці Clinical Trials. Давайте спробуємо знайти. Який фонд, Collaborating Funder, найбільше співпрацює з Україною у клінічних дослідженнях? У нас тут дві задачки. Перша задачка – це одразу ж ми входимо у вкладку Clinical Trials, тому що шукаємо клінічні дослідження. Country Territory Ukraine, тому що нас цікавлять українські дослідження. Country Territory Ukraine. Так. І що в нас тут? Який фонд найбільше співпрацює з Україною? Тобто це в нас буде вкладка, фільтр Collaborating Funder. Знаходимо його. Collaborating Funder. Ну і одразу ми бачимо, що в нас є найбільша кількість ось таких от взаємозв'язків. Це Pfizer United States. Зберігаємо. І можемо знайти всі клінічні дослідження, які афіліюються з Україною та із Pfizer. Тобто Pfizer найбільше співпрацює з Україною у цьому плані. І ми можемо побачити всі 137 клінічні дослідження, підняти нагору найбільш нові або найбільш релевантні. Також аналітично ми можемо переглянути, в яких галузях, які дослідники, з якими іншими організаціями чи фірмами співпрацюють, і навіть порівняти між собою. Далі друге завдання в нас – знайти всі клінічні дослідження, що стосуються захворювання конкретного, да, ось цього, autoimmune thyroiditis. Тіроїдитіс, можливо, правильно. Давайте спробуємо. Це ми зараз з вами приберемо, повернемося до пошуку. Нас цікавлять всі клінічні дослідження, не обов'язково українські, да? Тут не вказано, що лише українські. Всі дослідження, тобто ми просто з вами знаходимося у вкладці Clinical Trials, але нас цікавить конкретне захворювання. Ось це, ось таку назву воно має. Тому ми знаходимо фільтр Condition. Так, condition. Тут нам пропонують condition, ну, в цьому плані це стан захворюваного, так? Але тут також є і певний перелік захворювання. Ми починаємо писати, якщо я правильно пишу. Ага, я неправильно пишу, тому що він автоімунний. Пробую скопіювати. Ні. На секундочку. Все ж таки є автоімунний тироїдит. Ставимо галочку навпроти нього і залишаємо лише його. І ми бачимо, що є всього-навсього 12 досліджень, клінічних досліджень, які стосуються цього захворювання. Можемо переглянути всі ці дослідження, відкрити їх і почитати. Закінчуємо наші сьогоднішні з вами так, практики.
Ми установчими документами. Policy documents. Що це за policy documents? Яким чином воно може бути взаємопов'язане із дослідженнями? Давайте подивимось. Наприклад, нам потрібно знайти всі документи, policy documents, Всесвітньої організації охорони здоров'я, World Health Organization, які стосуються досліджень по COVID-19. Search in full data COVID-19. Зараз ми з вами будемо комбінувати фільтри і пошук по ключовим словам. Я думаю, ви вже здогадалися. Обнуляємось, повертаємось на головну сторіночку. Нам потрібно, так, search in full data COVID-19. Search in full data. Тобто шукаємо по повному тексту, по всьому, що тільки може бути, будь-яке згадування про COVID-19. 19. Знайшли дуже-дуже багато публікацій. Тепер нам потрібно їх профільтрувати. Це будуть лише policy documents, тому переходимо ось таким чином. В policy documents, що стосуються COVID-19, від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Publishing Organization, World Health Organization. Знаходимо, де в нас є Publishing Organization. І знаходимо Всесвітню організацію охорони здоров'я. Залишити. І в нас ось таким чином відкривається профіль цієї організації охорони здоров'я, яка має 16 тисяч публікацій. Ми їх можемо всі ці публікації переглянути. Вони поділяються на набори даних, гранти, патенти. Ось таким чином ми можемо побачити. І в тому числі 585 установчих документів. Ну, що таке установчі документи? Це політики якоїсь конкретної організації, чи університету, чи державні політики, урядові політики і так далі. Ми можемо побачити, що тут в нас дуже мало метаданих. Є лише назва цієї політики, її видавець і є посилання Full text at publisher site. Посилання на повний текст на веб-сайті видавця. Тому, будь ласочка, можете побачити і перевірити, яким чином можуть перегукуватись між собою дослідження і різні державні чи установчі політики і шукати все це у контексті. Тобто ми з вами щойно побачили, що Dimensions допомагає нам подивитися більш широко на публікаційну діяльність, на дослідницьку діяльність у взаємозв'язках. Як висновок, ми спостерігаємо тенденцію до того, що Dimensions пропонує найбільше публікацій, найбільше цитувань у різних галузях знань порівняно із Scopus та Web of Science. Взагалі, то це кількість цитувань, це також є і моїм науковим інтересом, і у 2020 році я проводила дослідження і з'ясувала, що Dimensions пропонує найбільшу кількість цитувань на документи. Отже, якщо у вас питають, скільки у вас цитувань, як у науковця, можете, і не вказують, по якій базі даних їх рахувати, можете брати дані із Dimensions. Dimensions, наприклад, тому що там буде трохи більше, ніж у Web of Science або Scopus. Але найбільша кількість цитувань на документи Dimensions стосується лише журналів відкритого доступу. Ось така от тенденція, що те, що є у відкритому доступі, є безкоштовним для читачів. Читачі читають і цитують, і є більше цитувань у публікації відкритого доступу у Dimensions. У журналах, що публікуються у традиційній публікаційній моделі, тобто є закритими платними для читачів, вони мають меншу кількість цитувань у Dimensions, ніж у порівняно із Scopus та Web of Science. Що іще для журналів корисного є у Dimensions? Взагалі, метрики Dimensions безкоштовні, ви їх можете використовувати як альтернативу метрикам, ну, наприклад, зі Scopus Web of Science, або якщо ваш журнал іще не входить у Scopus Web of Science, можете посилатись на метрики Dimensions, в тому числі на кількість цитувань, тому що Dimensions безкоштовно вже обраховує для вашого журналу кількість цитувань, в тому числі для журналів Києво-Могилянської академії також це все обраховується. І навіть більше того, можна взяти всі ці метрики з Dimensions і вбудувати на веб-сайт вашого журналу. Або якщо у вас є персональна веб-сайт-сторінка, як у дослідника, ви можете туди вбудувати ось таку от
чудову красиву квіточку Altmetric або красиву квіточку Beige Dimensions. Називається це Dimensions Beige. Ось за цим посиланням можна собі легко взяти код і вбудувати на свій вебсайт або на вебсайт журналу. І буде постійно оновлюватися кількість цитувань тієї чи іншої статті. А взагалі, ну, ми розуміємо, що одного вебінару замало, потрібно нашим дослідникам постійно нагадуватись, як працює той чи інший сервіс. І у Dimensions є спеціальна сторіночка ресурси, де є спеціальні записані вебінари і відео про те, як користуватися тією чи іншою функцією. Якщо ви бібліотекар і ви хочете провести свої власні дослідження з використанням Dimensions, то я вам дуже-дуже рекомендую наступні публікації. А є вже проведені дослідження, які стосуються Dimensions, і вони дуже-дуже цікаві. Можете користуватися. Що ще, окрім Dimensions, це вже зовсім наше з вами закінчення вебінару. Що іще, окрім Dimensions, я рекомендую? Ну, не хочеться бути, знаєте, банальним і рекомендувати те, що знають усі. Якщо ми шукаємо гранти, які, наприклад, ще не почались, лише для того, щоб податися на цей грант, дуже рекомендую використовувати European Commission Funding and Tender Opportunities. Є такий спеціальний веб-сайт, ось за цим посиланням. Можна знайти вже, ну, ongoing grants, да, як Dimensions, або можна знайти ті, які ще не почалися, і подати на них заяву. Патенти, де іще окрім Dimensions можна знайти. Є чудовий безкоштовний ресурс, називається він Lens.org. Він розроблений для дослідників Австралії. Да, для дослідників Австралії є ось такі чудові безкоштовні ресурси, але ми також можемо ними безкоштовно користуватися на сайті Lens.org. Безкоштовно, без реєстрації, без підписки, працює безкоштовно в інтернет, можна шукати як публікації, так і патенти, тому, будь ласка, пошук патентів можете і тут робити. Де ще шукати публікації, окрім Dimensions? Окрім пошукових систем, якими ви вже користуєтеся, Google Scholar, Base, Core, я думаю, що ще вам буде цікаво знати, що є безкоштовна база даних, яка також взаємопов'язана із Crossref і PubMed. Називається вона SciLead, розроблена вона у Швейцарії. Назва SciLead походить від поєднання двох слів scientific і literature, тобто наукова література, SciLead. Цікавою ця база є тим, що вона безкоштовна, можна шукати будь-яку публікацію. База так само реферативна, але якщо є повний текст у відкритому доступі, то у вас буде доступ до цього повного тексту. І SciLead оновлюється, як ви думаєте, наскільки часто? SciLead оновлюється кожної години, тобто кожні 60 хвилин він підтягує нові і нові публікації із Crossref. Уявіть собі, наскільки пришвидшується науковий процес сьогодні у сьогоднішній цифровій добі. Все, що було опубліковано годину 60 хвилин назад, через 60 хвилин уже з'являється у базі даних SciLead. І пошук конференцій. Звичайно, що Microsoft Academic – пошукова система, яку всі знають, всі користуються. Хто її зробив? Її зробила компанія Microsoft. Вона доступна, вона шукає і знаходить всі результати, які індексуються у пошуковику Bing. Ну, ви знаєте, що, наприклад, якщо ви користуєтеся браузером Chrome, то в ньому головний пошуковик – це Google, а якщо ви користуєтеся Microsoft Edge, да, здається, зараз це називається, раніше це було Internet Explorer, тепер воно називається Microsoft Edge, в ньому вбудований пошуковик Bing. І все, що в ньому індексується, потрапляє автоматично у Microsoft Academic. Microsoft Academic – це пошукова система, тобто це не база даних, це програма. Програма, яка не містить документів, вона просто постійно, кожну секунду шукає в інтернеті документи і всі їх підтягує для вас у свій інтерфейс, якщо ви шукаєте ті чи інші ключові слова. Окрім пошуку документів і науковців, у Microsoft Academic є цікава і, як на мене, корисна функція – це пошук конференцій. Тому що зараз, ну, наприклад, можна знайти онлайн-конференції, де можна виступити,
через Zoom або через інші сервіси в різних країнах світу. І через Microsoft Academic ви можете просто зайти у вкладку «Конференції», ось тут є посилання, і пошукати по вашій спеціальності, де в світі відбуваються ті чи інші конференції. Отже, ми трошки затягнули час. Dimensions – це ефективний безкоштовний у базовій версії або платний у розширеній версії інструмент, що поєднує пошукові та аналітичні елементи і демонструє підрахунок цитувань конкретної публікації, що має DOI. Платформа поєднує елементи реферативної бази, пошукової системи та різні аналітичні інструменти. Підтягує альтернативні метрики, наприклад, популярність статті у соцмережах. Вона може бути використана як інструментарій аналітики та стратегічного планування публікаційної активності. Вона підтягує свої дані із CrossRef та PubMed. Вона візуалізує метадані. На сьогоднішній день там є 118 мільйонів публікацій, більш ніж 1,4 мільйонів цитувань. Для наших журналів, для українських журналів, які, наприклад, поки що не входять у інші наукометричні бази даних, такі як Web of Science та Scopus, можна вбудувати, наприклад, для платформи Open Journal Systems, ось такий Dimensions Page, і він буде постійно у вас на сторіночці показувати кількість цитувань на ваші статті. У цій презентації я використала ось такі от наступні дослідження. І я вам дуже дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, то, будь ласочка, буду дуже вдячна за запитання або за коментарі. Зараз я закінчую запис